20 пакетиків з амфетаміном та 2 з коноплею вилучили у 19-річного водія. Цієї ночі, керуючи БМВ, він порушив правила перетину суцільної смуги поблизу Гамаліївки. Чим і привернув увагу патрульних. Зупинивши його, вони помітили, що юнак нервує та має ознаки наркотичного сп'яніння. Також в автомобілі був відсутній ВІН-код. Наразі водія затримано, а у попередніх більш ніж 200 кримінальних провадженнях поліція вилучила близько 35 кілограмів наркотиків. Серед них сильнодіючі та отруйні лікарські засоби та інші заборонені речовини. Отруту спалили на спецмайданчику поліції у Львові. Їх вартість за цінами так званого чорного ринку становить більше 1 мільйона гривень. Такі заходи правоохоронці проводять двічі на рік.